Замість трибун – бетонний паркан, замість професійних футбольних клубів – аматорські команди ув'язнених та служителів духовенства. На території Шепетівської виправної колонії номер 98 пройшов незвичний, але доволі цікавий та видовищний футбольний матч. Микола Мазанюк, начальник колонії, каже, попри те, що люди перебувають за колючим дротом, більшість продовжує займатися спортом. В установі проводяться постійно змагання серед засуджених. Змагання різного характеру, як і футбольні матчі, також змагання по силовим видам спорту, тобто п'яння на перекладині, теніс, проводиться турнір по тенісу, ну крім того, і також грають і шахмати, і шашки. Ці турніри проводяться кожен рік, два рази на рік. Вболівальників з боку засуджених зібралось кілька десятків, але і духовенство також мало підтримку. Архімандрит Пітєрін впевнений, такі спортивні заходи тільки в радість для тутешніх мешканців. Зіграючи цей матч футбольний, для того, щоб і їхній дух укріплявся, і дивлячись на нас, тому що ми ж не спортсмени, такі священники, але тим більше стараємося бути разом із людьми, і дивлячись на нас, вони мають ентузіазм так само і в житті, і в роботі, і прагнуть так само того дня, коли вони будуть визволені і будуть разом з нами на волі. Перша 25 хвилинка пройшла на рівних. Глядачі, окрім небезпечних гольових моментів, голу у чиїсь ворота не побачили. Натомість другий тайм пройшов на більших швидкостях, і голів таки дочекалися. Постійні тренування засуджених продемонстрували, хто володар поля. Матч закінчився з рахунком 6-2 на користь гравців колонії. Капітан команди до ув'язнення футбол грав професійно і тут продовжує займатися спортом. Було важко грати. Жарко і суперник сильний. Достатньо достойний з нас. Займався з дитинства, з пришколі. Натомість капітан команди священнослужителів каже, суперник був сильніший і тому такий результат. І в першому таймі вони були сильніші. У них були моменти такі, що штанга, штанга, штанга. Дуже добре хлопці згралися. Ми були слабші, тому що ми служимо, ми молимось Богові. Вони більше, мають більшу силу, добре згралися хлопці. Але в другому таймі, як і в них, так і в нас були хороші моменти, але вони свої моменти реалізували краще. Зустрічаються цих два суперника не вперше. Попередні ігри ув'язнені також виграли. Тому священники кажуть, до наступного матчу підготуються краще та обіцяють продемонструвати кращу гру, ніж попередні.